січень 2017-го у Миколаєві дівчинка впала у відкритий люк разом із собакою. В Ужгороді жінка провалилася в каналізаційний люк. Проблема відкритих люків та колодязів актуальна і для Чернігова. Вулиця Любецька, 2. Посеред двору чорна діра без попереджувальної триноги. Пастка для необачних, особливо у темну пору доби. Впадеш, не тільки заб'єшся, а й поколишся. Хтось викинув у неприкритий люк ялинку після новорічних свят. У Чернігівводоканалі кажуть, щотижня до їхньої диспетчерської служби надходить більше 10 звернень від містян з приводу неприкритих люків. Виїжджають на виклики незалежно від того, їхній він чи ні. Десь 10-15 виїздів буває. К нам диспетчерської служби йдуть дзвінки, у нас є машина дежурна круглі сутки, ми виїжджаємо, устраняємо. Если это наш люк, мы сразу его устраняем, накрываем. Но если не наш люк, мы сообщаем другие предприятия города. Потому что есть люки теплосети, есть связь, есть ливневка. Водоканалівці приїхали на вулицю Любецьку. Кажуть, це не їхній люк, а колодязь зв'язку. У такому випадку все, що можуть зробити, поставити триногу. Коли ж відкрити люк посеред проїжджої частини, повідомляють і поліцію. В даному випадку у житловому дворі, тож далі диспетчер передає повідомлення зв'язківцям. Добрий день, водоканал диспетчер. Ми знайшли ваш відкритий колодязь. Запишіть, будь ласка. Любецька, 2, во дворі. Отримати коментар зв'язківців у Чернігові не вдалося. В Укртелекомі кажуть, розмови на камеру тільки через Київ. Втім, бригаду на місце таки відправили. Вже ввечері люк прикрито.